Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І розпочинаємо наш підсумковий випуск з короткого огляду найактуальніших подій. На Тернопільщині спалах сальмонельозу. На 2 квітня зареєстровано 16 хворих. Жителі Бережан скаржаться на стан доріг міжнародного значення, яка проходить через місто. Вона всуціль у вибоїнах. Більше як 250 пасок тернопільські викладачі та студенти відправили у зону АТО. В рамках культурного обміну «Схід та Захід разом» діти з Донеччини проведуть великодні свята на Тернопільщині. У Збаражі в дитячому садочку спалах сальмонельозу. Станом на сьогодні зареєстровано 16 хворих, з них 14 – діти. Про це повідомляє епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Марія Павєлєва. Наразі у дошкільному закладі організовано комплекс протиепідемічних заходів. Триває розслідування, поки епідеміологам вдалося з'ясувати, що джерелом інфекції стали сирі курячі яйця. У нас зареєстровано 16 випадків захворювань, з них 14 серед дитячого населення. Відповідно, лише у 3 хворих є заключний діагноз – це сальмонельоз. Що стосується інших, то, відповідно, скажімо так, це все ще йде процес, тому що ще немає заключних діагнозів стосовно інших хворих. Відповідно, в нас проводиться комплекс протиепідемічних заходів з метою локалізації, ліквідації вогнища. І ще, крім того, у нас з'ясований фактор передачі інфекції – це є сирі курячі яйці, з яких виділено ідентичний збудник, такий, який є від хворих. Ну, відповідно, епідрозслідування триває. Жителі Бережан скаржаться на стан дороги міжнародного значення, яка проходить через місто. Вона повністю у вибоїнах. Водій Андрій Лужецький каже, капітального ремонту дорога не бачила вже більше 6 років. Натомість у міській раді та службі автомобільних доріг області розповідають, цьогоріч відремонтують автошлях і замінять комунікації. Детальніше про це у сюжеті Богдани Сарабун. Ось така дорога міжнародного значення у місті Бережани – М-12. Щодня на неї рухаються тисячі автомобілів, автобусів та багатотонних вантажівок. Андрій Лужецький – водій із 30-річним стажем. Щодня чоловік проїжджає дорогою міжнародного значення М-12. Каже, вона у суцільних вибоїнах, тому доводиться весь час ремонтувати автомобіль. Ще однією проблемою, розповідає житель Бережан, є багатотонні вантажівки, які створюють затори і розбивають дороги. Останній раз, певно, цей асфальт, що ставили на бруківку, ну, це років, певно, було 6 назад, якщо мені так пам'ять не зміняє. Періодично щось пробують засипати ті ями, але простою, можна сказати, глиною, бо інакше тут нічого не тримається. Бо немає нормального водовідведення і тут сип не сип, це просто гроші в яму. Перший заступник міського голови Бережан Петро Адамович каже, гроші на заміну комунікацій автошляху вже виділили. Ремонт залишається за службою автомобільних доріг. Служба автомобільних доріг є власником цієї дороги. В цьому році заплановано цей участок 3,8 кілометра. Обласна адміністрація виділила 15,2 мільйона. Ми співфінансуємо на 5 мільйонів і зробимо участок дороги на 20 мільйонів. І з водовідведення, зі всім. Наші з цих півмільйона, 5 мільйонів на фінансування якраз буде на ці всі відведення і так далі. У службі автомобільних доріг області розповідають, дорога міжнародного значення М-12 буде відремонтована. Наразі ведуть підготовку до заміни комунікацій, а згодом приступлять до розробки проекту дорожнього покриття. Щоб ви розуміли, треба задіяти повністю служби. Це газова служба, це водоканал, це електрика, це комунікації, є ще там якийсь спецзв'язок, проходить майже, скажімо так, по дорозі. Значить, мусимо це все виявити, мусимо знати, що ми і як ми маємо цю роботу виконувати. Очікувана вартість буде становити приблизно десь 57 мільйонів гривень. Це на всю протяжність 3 кілометри 350 метрів з урахуванням ремонту і заміни всіх комунікацій, які є під дорогою.
Місцеві водії кажуть, поки чекають на ремонт, але після зими автошляхом їхати майже неможливо. У нас дорогів нема, у нас одні напрямки. Яка ж то дорога? Міжнародного значення. Не пройти, не проїхати. Роками тягнеться, вони ж чуть-чуть підлатають, вони асфальт кидають на шашку. Яка ж то основа шашка для асфальту? Бруківка повністю, всі комунікації, все повністю, навіть якщо і ремонтується, то воно зразу виходить з ладу через те, що йдуть перегрузи. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Тим часом на Тернопільщині сьогодні стартувала кампанія з обрання сімейного лікаря, яка є першим етапом медичної реформи в Україні. З 2 квітня кожен пацієнт може укласти декларацію із лікарем первинної медичної допомоги. Наша область отримала єдиний зразок декларації. Сімейний лікар має укласти 1800 декларацій із жителями області, щоб мати додаткове фінансування від держави в розмірі 370 гривень на дорослого і 740 гривень на дитину або людину літнього віку. Лікарі-педіатри мають укласти декларації із 900 дітьми. Для того, щоб підписати угоду із сімейним лікарем, дорослим потрібно пройти із копією паспорта і ідентифікаційним кодом. Для дитини – з копією свідоцтва про народження. Цей процес триватиме до кінця року, повідомила заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лідія Чайковська. До слова, в області не вистачає 76 лікарів загальної практики сімейної медицини. У 215 амбулаторіях Тернопільщини працює 567 сімейних лікарів. У цивілізованому світі мається на увазі високорозвинуті держави Європи, Сполучених Штатів, Австралії, Японії. 80% медичної допомоги надає первинна ланка. Таким чином ми можемо розвантажити стаціонарні заклади 2 і 3 рівнів і забезпечити доступ до лікарської допомоги на найпершому рівні. На Кременеччині перевернувся і загорівся молоковоз. Аварія трапилася сьогодні на об'їзній дорозі Кременця. Водій вантажного автомобіля «ГАЗ», коли його обганяла інша машина, не впорався з кермуванням і транспорт перекинувся. За інерцією перевернута автівка продовжила рух і в результаті тертя загорілася. Водій молоковозу встиг врятуватися, проте у нього опіки рук та обличчя. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол каже, ймовірною причиною аварії може бути поганий стан дороги. За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України. Під час проведення розслідування обов'язково буде з'ясовано, яким було дорожнє покриття, які були вибоїни на дорожньому покритті, чи стали ці вибоїни причиною дорожньо-транспортної пригоди, а також будуть кваліфіковані дії і як водія автомобіля «ГАЗ», так і водія автомобіля, який обганяв на повороті молоковоз. Ми продовжуємо. Алкоголь на суму більше мільйона гривень вилучили працівники фіскальної служби у жителів області. Його незаконно виготовляли в антисанітарних умовах, в гаражах і збували з підробними акцизними марками. В ході санкціонованих обшуків вилучено 1750 літрів фальсифікованих горілки і коньяку, 150 літрів купажу вже готового для розливу в пляшки, 500 літрів спирту, значна кількість пустої тари, десь понад 6 тисяч пустих пляшок для горілки і коньяку, понад 4 тисячі корків, 4400 підробних марок акцизного податку на горілчані вироби та виноробну продукцію. Ну, також вилучене обладнання для розливу фальсифікату. Загальна вартість вилучених з незаконного обігу товарів становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Завдяки вилученню цієї партії фальсифікату з незаконного обігу вдалося запобігти втратам бюджету від надходження лише акцизного податку в сумі 160 тисяч гривень. На даний час триває досудове розслідування. В Україні розпочався весняний призов. В квітні-травні до Збройних сил та інших військових формувань України для проходження строкової військової служби з Тернопільщини буде відправлено 420 юнаків. Про це повідомляє заступник військового комісара Тернопільського ОВК Петро Серко. Також розпочали роботи районні призовні комісії, які будуть виносити рішення по призовниках, хто підлягає службі, кому надати відстрочку, кого звільнити від призову, відповідно до чинного законодавства. Більше як 250 пасок тернопільські викладачі та студенти відправили в зону АТО. Долучилися до благодійної акції понад 400 осіб. Великодні подарунки доставлять у 80-ту десантно-штурмову бригаду.
Студенти та викладачі-історики щороку відправляють паски у 80-ту бригаду. Саме там служив їхній колега професор Іван Зуляк. Цьогоріч долучились і студенти філологічного факультету. Загалом зуміли зібрати більше 8 тисяч гривень. Все це почалося на початку 15-го року, коли мій колега, мій за кафедри Іван Степанович Зуляк, доктор-професор, пішов добровольцем АТО, причому не писарем, а кулеметником 80-ї десантно-штурмової бригади. І з того часу фактично ми почали з весни, власне, ще з зими 15-го року, і плести сітки, і збирати кошти на паски, на інструменти, на інші речі. Ми і кікімери раніше плели, ось, і зараз передаємося це на схід. Студент Богдан Безпалько складає паски у ящики та відносить на пошту. Каже, ми можемо святкувати Великдень у безпеці зі своїми сім'ями завдяки людям, які воюють на Сході. Тому хлопець вирішив взяти участь у благодійній акції. Ми не можемо сказати, що ми є окремо від цієї війни, яка зараз є з Росією. Якщо над нами не літають бомби, ми все одно є причетні до неї. Ми все одно повинні відстоювати, кожен має давати якусь свою, хоча б мінімальну лепту в нашу загальну перемогу. Нас кожного болить, тому ми стараємося якомога більше доєднуватись до всяких акцій, ну, наприклад, сьогоднішнього. Окрім цього, до Великодніх свят історики планують відправити в зону АТО 15 маскувальних сіток, які студенти плетуть у вільний час. Кожна сітка розміром у 30 метрів квадратних може повністю накрити БТР. 20 осіб працюють над сіткою майже 6 годин. Там, на тому фронті, потрібно відчувати, що за вами в тилу хтось стоїть, і що також є ті самі думці і в містах, і селах, де не проходить саме ця війна. Тому у вільний від навчання час ми плетемо сітки, щоб показати якраз оцю саму підтримку для них, що ми також з ними і ми не забуваємо їх. Дві маскувальних сітки вже відправили минулого тижня. 2 квітня увесь світ відзначає Міжнародний день інформування про аутизм. Тернопіль долучився до всесвітнього руху соціальною акцією «Тернопіль у блакитному». Організатори представили фотопроект і творчі роботи дітей з аутизмом, а також флешмоб. Одягнула аксесуар блакитного кольору і наша знімальна група. Їх ще називають «діти дощу». Через хворобу їм важко спілкуватись. Сприйняття навколишнього світу викладають у творчих роботах. Як і більшість дітей, 7-річний Максим невгамовний, але не такий, як усі. Мама каже, із діагнозом сина важко було змиритися. Про аутизм ми знали, коли йому виповнилося 3 роки. Ми, правда, він нас не говорив, але ми до 3 років чекали, бо всі говорили, що хлопчики, вони пізніше починають говорити, почекайте до 3, і ми так і чекали. В 3 роки ми вже призадумалися і почали шукати причини, що ж таке з нами не так. Поїхали в Київ перевіряти слух. Коротше, слух нам сказали, що в нього 100%. Тоді нам сказали, що є така організація, батьки створили «Золотий ключик». Ми туди звернулися і з цього часу ми відвідуємо заняття, це вже 4 роки ми відвідуємо, і ну, є великий прогрес. Він почав, ну, навчився всього він там. Як вирок, то ні, я би не сказала, тому що бачу, що деякі мами от такі зразу падають дуже в депресію. Ми зрозуміли, що треба боротися, щоб наша дитина стала, як всі, побачили, що є результати. Аутизм – проблема, з якою стикається кожна 90-та родина у світі. Таких дітей дратують гучні звуки та яскраві кольори. В інтелектуальному розвитку вони можуть не відставати, а то й випереджати своїх однолітків, розповідає Світлана Гуцуляк. Маленькі генії замкнуті у своєму світі. Так само, як і всі люди, вони, кожен з них індивідуальний, кожен з них особливий, як і ми всі з вами разом. Кожен має свої якісь таланти, хтось, наприклад, може малювати, хтось може мати здібності до музики, хтось до географічних карт, дуже прекрасно з дитинства орієнтуватися, що де знаходиться. І дуже багато таких особливостей. Хтось математику, наприклад, може знати краще, ніж ми собі уявляємо. Чому вони так замкнуті? Тому що вони по-іншому сприймають світ, вони по-іншому, коли чують, сприймають інформацію, вони коли бачать, по-іншому сприймають ту інформацію, яку вони бачать. І для того, щоб вони зрозуміли, чого ми від них хочемо, нам треба їх навчити бачити хоча б якось частково так, як ми, і тоді ми зможемо контактувати.
У Тернополі розпочався другий етап всеукраїнської акції для наймолодших школярів «Будь помітним». Інспектори поліції ознайомлюють діток з правилами безпеки на дорозі і мотивують носити на одязі чи сумці світловідбиваючі елементи. Стартував захід у 18-й тернопільській школі. Школярам патрульні подарували флікери і ознайомлюючі розфарбовки. Загалом на Тернопільщині в акції візьмуть участь школярі із 32 шкіл. Я запам'ятав, що не можна ходити на червоне, а можна ходити на зелене. І що є підземний і надземний хід. Я вже давно ознайомлена з правилами дорожнього руху. Я знаю, що треба переходити дорогу тільки на зелене світло. Цей відмінник допоможе машині бачити мене краще. Діти з Донеччини проведуть Великодні свята на Тернопільщині. Протягом 6-9 квітня вони перебуватимуть в області в рамках культурного обміну «Схід та Захід разом». Повідомила виконуюча обов'язків начальника відділу взаємодії зі ЗМІ Тернопільської ОДА Ірина Кошіль. Такі зустрічі проходять кілька років поспіль не лише на Великдень, а й на Різдво. Цього разу Тернопільщину відвідують 150 дітей. Їхнім дозвіллям та відпочинком займатимуться Кременецький, Тернопільський, Зборівський, Шумський, Збаразький та Лановецький райони. Додам, що в рамках культурної акції «Схід та Захід разом» різдвяні свята на Тернопільщині провели близько 300 дітей з Луганської і Донецької областей. Ось такі новини на сьогодні. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі в ефірі вже завтра.